Євген Данилків. 23 роки. Військовий Збройних сил України. Боєць 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув 28 березня 2022 року в результаті підриву на фугасі поблизу Запоріжжя. У 2005 році Євген йшов в перший клас. Я була директор школи і зачитувала наказ про зарахування його. Він був такий маленький, дрібненький, худенький. Але ви знаєте, він ріс на очах. Шило був, непосидючий був. Але був виняткової доброти дитина. Чуйне мав серце. Дуже доброзичливий. Він дуже футбол любив. Він не мало значення, яка погода. Чи то був дощ, чи то сонце спека, чи то сніг лопатий. Євген вдівав форму, брав м'яч і біг грати в футбол. І вже потім в такому старшому віці так само. Він футбол не покидав. Євгена я знала майже з народження. Це було дуже добре, миле, лагідне дитя. От він запам'ятовувався всім тим, що він завжди посміхався. Це була настільки позитивна дитина, що він навіть тоді, коли він не вивчав уроку, щось не знав трошечки, то він вставав із посмішкою, і я не вивчив. І там неможливо було то дитини не любити. От не любити було неможливо. І він настільки вмів всіх, навіть тоді, коли складна ситуація була в школі. Він завжди, от в нього була фраза «все буде добре». Такий він був такий шустрий, такий, водночас він дуже добрий, він щедрий. Пригадую, як вже Євгенків тато помер, Євгенові було 9 років, і свекруха взяла його в магазин. І родич дав йому якісь гроші на цукерки. Він прийшов додому і каже: «Мамо, на то, тобі буде на маршрутку». От такий наш Євген. Після закінчення школи Євген навчався в училищі, а згодом відправився в Польщу. Провівши 2 роки за кордоном, хлопець повернувся додому і у 2020 році підписав контракт зі Збройними силами України. Їх відправили в АТО. Він 9 місяців з бригадою був в АТО. Бо АТО що розказував? Розказував, що як не були на нульовій лінії, як були там далі, в неділю таки грав в футбол. І грав в футбол з тими місцевими хлопцями. Вони були в Мангуші. Потім через 9 місяців приїхав додому перед Новим роком, під час відпустки, коли був тут. Я хочу йти до школи. Я піду, зустрінуся з дітьми, зустрінуся з своїми вчителями. Я зателефонувала йому і якось так прийшла така думка, щоб він прийшов до школи. Я мала тоді випускний клас, 9-класників, і в мене в класі було тільки 2 дівчини і самі хлопці. І якось появилася така на мить думка, що він є взірцем мужчини, чоловіка. Той, який тут на землі робить такі чоловічі, мужні кроки в повсякденному житті. Прийшов, його там пригощали чаєм, якісь пляцки напекли. І він так тішився, він каже: «Мамо, я так за всіма скучив». Він дуже пишався ними. Дівчатка співали йому пісню. «Повертайся додому живим, тільки ти повертайся, солдате, і по духу, і праве».
Він на той час вже був нагороджений медаллю за участь у бойових діях. І він ту медаль приніс просто в кишені, не поверх військової одежі, як це належало. І тільки тоді, коли хресний тато перезвонив до мене і сказав, я йому поставив його медаль, подивіться на неї. Хресний батько без сумніву, що він гордився тим. Тим паче, що він замінив йому тата, бо Івен дуже рано втратив батька. І коли я сказала, Івен, покажи моїм хлопцям, який ти, то він з нехотя витягував і її показував. Він дуже був сором'язливий, знаєте, бо це давали хлопцям всім, хто був на той час в АТО. І каже, Євген, ну ти ж маєш ту відзнаку, бери з собою. А він так стидався і казав, що хресний, та то така відзнака, то дають всім хлопцям. Я кажу, Євгене, ну але ж ті хлопці, які не служили і не були в АТО, вони ж не мають тої відзнаки, правда? Я дивилася, я порівняла того Євгена, яким він був переді мною вже, і я порівняла з тим Євгеном, який він був ще в школі, школярем. В ньому залишилася доброта і щирість, але десь взялася ще в житті велика мужність. Він сидів, він не стояв, але таке було відчуття, що то перед нами сидить якийсь велетень духу. Він так по-дорослому, стримано і так розважливо розповідав про участь в бойових діях. Видно було, що він настільки, життя його загартувало, і він настільки став чоловіком. Хотілося, знаєте, що зробити? Не просто обійняти його і подякувати за мир, а хотілося схилити голову перед тою дитиною. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. Під час повномасштабного вторгнення Євгену зателефонували і сказали негайно повертатись у військову частину. Хлопець заспокоював рідних і казав, що все буде добре. Білет був на 4-ту годину ранку. Я пам'ятаю, як він сумку зібрав, вдітий весь по формі. Тільки берці не взував. І він так лежав на дивані до ранку. І потім ми поїхали відводити його на залізнодорожній вокзал. Але зазвичай, як він їхав, як служити їхав, він не все просив, мам, не їдь зі мною. Зі мною будуть мої друзі. Може, хтось буде комплексувати або що. Давай попрощаємося вдома і все. А в той день, як він вже повертався в частину і каже до мене, а ти що, їдеш зі мною? Я кажу, дитино, це війна. То вже не просто армія, то навіть не АТО. Я просто собі того не вибачу, якщо я тебе не проведу. Ми зібралися. І поїхали його відводити. Ми ж поробили фотографії. То був останній день, коли я обняла свого Євгена. Останній раз. Просив, мамо, не пишіть мені нічого, тому що я можу бути на завданні, бо то штурмова бригада. Я буду сам виходити на зв'язок. І так було зазвичай, що ми чекали. Він виходив сам на зв'язок. І десь 20 березня, у мене поламався телефон. І він каже, я тобі подарую телефон новий. Я кажу, Євген, нашу? Ну, не треба мені того телефона, я собі куплю. Ні, мам, я хочу, щоб ти мала подарунок, я хочу. То найменше, що я можу для тебе зробити. Кожного дня Євген переписувався з мамою, заспокоював і переконував. Усе буде добре. Цю переписку жінка зберігає і перечитує досі. Каже, таким чином, наче спілкується з сином. Я з ним підтримувала зв'язок до останнього дня. Ми переписувалися смс-ками, я питала, як в тебе, Євген? І
от те його все буде добре, то воно складалось таке враження, що він звідти, з того пекла, де він був, то він заспокоював нас тут. І це не був кремезний чоловік, це не був великий статечний мужчина. Це був середньозросту худорлявий хлопчина, і вже потім я замислювалася безліч разів і думала, де в тому худенькому хлопчику вмістилося стільки мужності. І він висилав нам смайлики з посмішкою і казав, все буде добре. «25-го числа я йому пишу, чи ви щось вже їли? А він, мам, яке їли? Ми ледве з-під обстрілів втікли». «Постріл!» «Єсть!» Він мені не казав нічого. Він подзвонив до мого брата і каже, дядько, мені приснився якийсь такий сон дивний. Толік каже, та не звертай уваги, що ти звертаєш увагу на якісь сни? Дядько, мені приснився якийсь вибух, а в кінці тато. 27-го ми останній раз спілкувалися. А 28-го зранку він не вийшов вже на зв'язок. Ми почали по соцмережах всюди його шукати. Я була на роботі на військкоматі. До мене підійшов лікар, який зі мною працював. І сказав, ну, я хочу вам щось сказати, тільки ну, ми ще й так точно не знаємо. Дані уточняються, були якісь обстріли, були якісь взриви, багато є поранених. Я той день ніколи не забуду. Давайте ми вас відвеземо додому. Я спитала, що з Євгеном. Мені сказали, що вони ще не знають, тому що багато в лікарні, а насправді його вже не було в живих. Насправді вже їх не було в живих, їх було четверо. Був Євген, Мар'ян, Микола і Роман. Вони четверо рано їхали на завдання бойове і підірвалися на міні. Євген – веселий, молодий хлопець, 23 роки. І коли привезли Євгенове тіло, я попросила, щоб відкрили труну. Я не могла повірити, що за місяць часу людина може так страшно змінитися. Привезли просто 40-річного чоловіка, сивого. У нього були дуже травми на тілі. Я пам'ятаю той день, коли ми останній раз з ним спілкувалися. У мене щось таке було, що я включила відеозв'язок і кажу, він так дивиться на мене, сміється, а я кажу, Євгене, я не знаю чого, але я тебе так сильно хочу міцно обняти. І він засміявся, каже, мам, приїду, обнімеш. І коли Євгена привезли, я запиталася кума. Ну, ще не відкривали. Я кажу, може, то неправда. Ну, скільки є, що приносять сповіщення, але то неправда. Кум сказав правду. Він собі перед тим, як їхав в АТО, літачок набив на руці. І я всіх питала, може, то неправда.
Скажіть чесно, чи там є літачок на руці? Літачок є. Не знаю, ну дуже сильно, дуже. Я хотіла його просто обняти. Страшенний біль. Страшенний біль. Втрата така, знаєте, таке враження, що людина є, ну, от просто така оболонка людини, а середини людини нема. Пустота. Просто. Я ще маю дві дочки, маю дві внучки. Я їх теж дуже сильно люблю. Але воно, ну, не може покрити того, як я люблю Євгена. Воно, ну, сильний біль і, я не знаю, ну, така пустота. І, знаєте, ти його просто чекаєш. І дуже боляче, коли ти йдеш по вулиці, і йде хлопчина на нього схожий, просто хочеться крикнути. Євген отримав орден за мужність 3-го ступеня. Посмертно. Хлопець з-під вогню вивіз своїх побратимів, які потрапили під обстріл. Вічна пам'ять і слава героям України!